приїхали ми вчора до Маріуполя і дали вже пару концертів морським піхотинцям. У них же День морської піхоти сьогодні. То приїхали привітати хлопців. Ну, розуміємо, як важливо для всіх нас, що вони сьогодні тут. І зрозуміло, що їм приємно, що ми про них пам'ятаємо і приїхали поспівати. Ну і так само розуміємо, що не тільки морські піхотинці перебувають сьогодні на фронті, не тільки вони захищають батьківщину. І намагаємося, ну, кожного разу, коли так от виїжджаємо, давати по 2-3 концерти на день і відвідати всіх бажаючих військових, які хочуть, щоб ми їх своїми піснями потішили. Сьогодні зі мною Льоша Че, бітбоксер, і ріфмастер Андрій Антоненко. Так що у нас такий репертуар мішаний. Ми вже виступали, власне, в своєму першому такому турі в травні. Ми почали так турувати і виступали теж в Маріуполі тут для азовців, але я так розумію, що на меншій трошки базі, ну, судячи з того, скільки людей сьогодні тут збирається. От. Ну, деяких знайомих з того концерту я вже тут зустрів. Ну, але незважаючи на те, що ми співаємо, в принципі, ті самі пісні, ну, можливо, за деякими там винятками, сьогодні буде цікавіше через те, що Льоша, бітбоксер наш, він додає пікантності певної, додає ритмів, і, ну, і в нього є кілька своїх власних сольних номерів, які, в принципі, дуже оживляють, по-перше, а по-друге, вони надзвичайно подобаються публіці, де б ми не виступали, завжди всі на ура сприймають їх. Ну, я пам'ятаю, минулого разу мене дуже сильно вразило, що азовці фактично разом зі мною в унісон співали «Лицарський хрест». Звичайно, сьогодні вона також буде. Не розраховую на слем, такий, як був на нашому минулому концерті для азовців. Тоді все-таки всі стояли і на пісні «Хулігани» почали слемувати. Он ще один пішов, точно пам'ятаю його на тому концерті. От. Сьогодні, я так бачу, всі готуються сидіти. Так що на слем не очікую, хоча, ну, побачимо, який буде в хлопців настрій, як ми їх запалимо. Пісня з репертуару групи «Татак» називається «В моєму світі». Ні, не поїхали.